Вітаю, дорогі друзі. Мене звати Юрко Матовищук. До вашої уваги рубрика «Прочитати». Сьогодні я вас запрошую у літературну мандрівку до Румунії та до Донбасу для дослідження вугільної промисловості України. Сьогодні ми поговоримо про репортажі, і першою книжкою, про яку я вам хочу розповісти, це книжка Малгожата Реймера, яка називається «Бухарест, пил і кров». Загалом, це книжка передовсім про Румунію, але чи задавалися ви думкою про те, що ми знаємо про країну, з якою межує наша держава? Зокрема, вас обов'язково здивує це видання, тому що Малгожата Реймер зробила дійсно ґрунтовний репортаж про те, як і чим жила Румунія у 20 столітті та у сучасності у 21-му. Мені подобаються особливо саме такі видання, адже вони ґрунтуються на реальних подіях і на реальному дослідженні того, де і як працює репортер. Малгожата Реймер в цій книжці проаналізувала дві часові рамки. Це Румунія та Бухарест, зокрема, під час комунізму, у час міжвоєнний та сучасний. І загалом дуже цікаво було зрозуміти те, наскільки Румунія боролася проти режиму під час правління Генія Карпат, тобто режиму Чаушеску, як вона переступала через цей режим і що було після цього, і як їй вдалося після цього стати сучасною європейською державою. Загалом комуністичний час в багатьох державах відбувався зовсім по-іншому, і інколи дивишся на цю ситуацію дещо абсурдно і навіть не віриш в те, що деякі події, які відбувалися під час комунізму, мали реальність і відбувалися тепер. Румунія не стала винятком стосовно цього правила, тому що події, які відбувалися за правління Чаушеску, інколи від них, читаючи про ці події, встає волосся дибки. Зокрема, можна згадати той час, коли звичайні румуни не те, що не мали за що жити чи що одягнути. Тобто ми говоримо зараз про час, коли був суцільний дефіцит, як і в Радянському Союзі, зокрема. Але інколи навіть траплялося те, що вони навіть не мали що придбати, аби поїсти. Коли у звичайних квартирах у румунів температура узимку складала всього-навсього 15 градусів, а глава правління, тобто Чаушеску, говорив про те, що ніхто від цього не помер, і це було єдине його виправдання. Також у цій книжці Малгожата Реймер бере багато інтерв'ю у звичайних румунів та в тих людей, які були долучені до цього режиму, і вона описує те, коли правління Чаушеску зрештою впало і що відбувалося після цього. А наступна книжка, про яку я вам також хочу розповісти, яка є досить варта увага, вже стосується нашої неньки України, і це ґрунтовне дослідження, яке зробив журналіст та письменник Денис Казанський, і називається вона «Чорна лихоманка». Чесно кажучи, для мене, коли ця книжка лише з'явилася в Україні, це був певний інформаційний вибух, і я просто навіть заздрю великій впертості та відважності Дениса Казанського, що він написав цю книжку, адже вона розповідає про останні 20 років нелегального видобутку, зазвичай, як це відбувалося, вугілля на Донбасі. Також це історія, зокрема, того регіону і історія простих людей, які працювали шахтарями. Тому ця книжка, зрештою, пояснює ті умови і ту ситуацію, яка зараз склалася на Донбасі. Це, в принципі, одна з перших причин, чому цей регіон, який мав би наповнювати нашу країну, зараз знаходиться в такий непростий і поганий час. З іншого боку, якщо ви цікавитеся цією темою, то вона саме для вас. Вартість цієї книжки складає близько 60 гривень, і вона дуже варта до прочитання, я її раджу усім. А з вами була рубрика «Прочитати». Пам'ятайте про те, що читання завжди стимулює найпрекрасніші якості вашого мозку. Па-па! We'll be right back.